до вашої уваги «Правда тижня», що минає. Команда наших журналістів вже підготувала добірку найважливіших новин життя Львівщини. У студії працює я, Анастасія Литвин. З-поміж усього про таке. Травматичний тиждень. Чоловік упав разом з балконом. Хлопчик поранив ногу у фонтані. Видовищно позбулись контрабанди. В Брюховичах спалили понад 4 тисячі пачок цигарок. Майже 500 крилатих шедеврів. У Львові відкрили масштабну унікальну виставку під назвою «Ангели». Розпочався тиждень із травматизму. У Львові мешканець будинку по вулиці Горбачевського, 15, зрізав металеві поручні з індивідуального балкону. Під час цього сперся на решітку, вона не витримала його ваги, тож чоловік впав разом із поруччями. Комунальники розпилюють залізні конструкції та забирають з вулиці рештки балкону. Разом з ним з другого поверху впав і господар квартири. Свідком події став пан Юрій. Чоловік працює у тутешній майстерні ремонту взуття 20 років, тож з усіма мешканцями будинку знається. Я просто бачив, що він там щось крутився, видно, двері відкривав, але я зайшов, бо я з сином приїхав. Я відкрив двері, я навіть скажу, то було десь півсьоме, напевно. Так, точно не можу, але півсьомий то точно був. І грохіт страшний, я обвалився, повністю балкон розкрився аж до середини, до сівої лінії був. Пан Юрій один із перших викликав швидку. Чоловік припускає, що балкон упав сам. Каже, ці лоджії вже сотню років ніхто не ремонтував. Також додає, що лише по вулиці Горбачевського. За останній час це вже не перше падіння. Які там всі балкони, в якому стані? Тут є половина балконів, які от люди, просто, які там живуть, вони просто вдома вірьовку перев'язали, щоб ніхто там з дітей не виходив. Чоловік, який нині випав з вікна, потрапив до реанімації. Медики класифікують його стан як важкий. Пацієнт доставлений бригадою швидкої допомоги в відділення невідкладної допомоги нашого. Там оглянути черговою зміною, діагностовано пошкодження кісток тазу, пошкодження стегна. Госпіталізований в силу важкості травми, реанімаційне відділення обстежується. Ми ж нагадуємо, що подібні інциденти у Львові не така вже й рідкість, тож радимо бути обачними та оминати підвісні конструкції сумнівного технічного стану. Валерія Паненко, Андрій Сладков, «Правда тут». Сміттєва сесія. Чи не найважливішим питанням для депутатського корпусу цього тижня стала нова концепція поводження з твердими побутовими відходами. Адже день, коли цей обов'язок знову впаде на плечі міста, вже не за горами. До яких рішень дійшли депутати? Дивіться далі в сюжеті. День Х вже зовсім близько. 1 липня область передасть повноваження з вивезення сміття з культурної столиці міській владі. Проте всі ми добре пам'ятаємо нудотний аромат літа 2017-го. Горе непотребу, переповнені майданчики ТПВ і дикий сморід. Два роки тому у Львові був справжній сміттєвий колапс. Тоді ж мерії не надто добре вдалося поратись з цим завданням. Та тепер чиновники обіцяють, на цей раз врахували усі помилки минулого. Доступ до GPS-трекерів всіх машин-перевізників, чіткий контроль за кожною тонною зважування, які ми ще організували, три точки зважування до того, як передавали лодаці функції, чіткий облік кожної тони, щоб ми бачили, скільки вивезли, куди, на який полігон, щоб по всій кожній тоні, яка вивезена, були документи. Оця програма регулюється питання. Наступне питання, спершу на цьому ми приймаємо, тобто ми будемо працювати в межах із саме 25 мільйонів на місяць. Відтак вже з липня місто впровадить оновлену концепцію поводження з ТПВ. Насамперед, основну увагу зосередять на сортуванні непотребу. Поблизу будинків львів'ян з'являться 4-контейнерні системи. Всі відходи упаковки, от мають, тобто сухі відходи, мають потрапляти в один контейнер. Додатковий контейнер для скла також буде вводитись. І залишкові відходи, тобто ті, які не можна віднести до тих перелічених груп, а все одно буде цей контейнер, будемо називати його залишковий або сірий контейнер. Вивозитимуть відходи на ті ж полігони, куди їх скидала область. Проте після закриття Грибовицької сміттярні перевізники вимушені возити непотріб на інші звалища області та навіть за її межами. А відтак витрачати більше коштів на перевезення. Щоб не перевізувати цю всю роботу, є необхідність компенсувати їм оці витрати на перевезення, захоронення і так далі. Відшкодування буде здійснюватися в розмірі 15 гривень за 1 кілометр додаткового пробігу. Нагадаємо, на території Львівщини донедавна діяло 7 полігонів, на які возили сміття. Проте цьогоріч Дрогобицький полігон також закрили на рекультивацію. Оксана Павлишин, Володимир Студенний, «Правда тут». Видовищно позбулися контрабанди. Днями в Брюховичах спалили понад 4 тисячі пачок конфіскованих цигарок. Партію тютюнових виробів вилучили за порушення митних правил.
конфісковані та знищені. Утилізували партію контрабандних цигарок у Брюховичах. Усе куриво вилучили у пунктах пропуску Львівщини, коли тютюн приховано намагалися вивезти за межі України на реалізацію до Європи. Така утилізація проводиться в залежності від надходження виконавчих документів. Тобто, якщо надходить певна кількість виконавчих документів на виконання в органи виконавчої служби, відповідно, створюється комісія, яка в подальшому приймає рішення щодо утилізації даної продукції. Загалом у цьому котлі нині спалили понад 4 тисячі пачок цигарок. Загальною вартістю понад 70 тисяч гривень. Утилізували усе на території спеціалізованого підприємства, з яким працівники юстиції та інші правоохоронні органи співпрацюють вже близько 10 років. Тут також знищують контрабандну алкогольну продукцію та інші речі, які не розголошують через таємницю слідства. До того ж, директор підприємства наголошує, що екології такий спосіб утилізації не шкодить. Туди приїжджала лабораторія, це була екологія, тобто всі документи вироблялися згідно їхніх законодавчих там вимог і повністю все відповідає нормам по екології. Ну і відповідно сплачується річний там податок по викидах в екологію. Котли всі сертифіковані. Одного такого котла достатньо, щоб спалити набагато більшу кількість курева, ніж 4 тисячі пачок цигарок, зазначають працівники підприємства. До слова, таку кількість нині утилізованої контрабанди вилучили за один місяць роботи митників на Львівщині. Давид Берішвілі, Любомир Чайка, «Правда тут». Екзотичний делікатес. Подружжя львів'ян створила першу в Україні ферму з розведення їстівних плазунів. В яку вартість господарям обходиться таке підприємство, за яку суму та кому продаватимуть холоднокровних? В Зміїному кублі побували наші журналісти, тож за мить розкажуть також про те, що можна приготувати з м'яса лускатих та які вони на смак. Має величезний комплекс мікроелементів, таких як калій, магній, залізо, цинк, селен, вітаміни групи Б, вітаміни Д, вітаміни А, які безпосередньо гарно впливають на людський організм, особливо на питання системи кровотворення, серцево-судинної системи, слабого зору, також гарно показують себе в лікуванні шлунково-кишкового тракту. Гадаєте, йдеться про чудодійний еліксир здоров'я? Якраз таки ні. Ірина розповідає про унікальні життєдайні властивості зміїного м'яса. У багатьох куточках світу страви змії вже стали звичним явищем. А от незабаром і львів'яни зможуть також спробувати цей незвичний делікатес. Адже родина Яськевичів, яких на Львівщині знають як засновників равликової ферми, врешті-решт втілили свій давній план у життя. Понад півтора року підприємці йшли до того, аби створити зміїну ферму. Наразі родина вирощує близько 70 особин вужевих. Ірина розповідає, у догляді невибагливі, все, що потрібно, умови максимально наближені до природних. Постійно змії можуть полювати за свіжою рибиною. Є сінові копиці для того, щоб вони комфортно відкладали яєчка. Є кам'яні різноманітні брили, де вони можуть вигріватися на сонечку. Також маємо імітацію дерев, куди вони ковзають, де вони можуть спати, висіти і займатися своїми справами. М'ясо цих холоднокровних корисне і екологічне насамперед через те, що плазуни не споживають у своєму раціоні аби що. І якщо вони невибагливі у догляді, то у харчуванні справжні гурмани. Відтак і витрати на їхні наїдки немалі. Орієнтовно на одну змію ми витрачаємо 100 гривень в місяць. Харчування їх акумулюється на живій рибині, мальку. Ми працюємо з рибними господарствами, які постачають нам цей мальок. Також змії ласують перепелиними яєчками і фермерським молоком. Ірина розповідає, цю ідею виношувала вже давно, адже одного разу спробувала страву зі зміїним м'ясом і просто таки закохалася у вишуканий і ніжний смак цього наїдку. Жінка переконана, ця смачна, надзвичайно поживна і багата на білок їжа має бути доступною і для українців. Вважаю їх надзвичайно смачними. Схожі дуже до курятини, але мають суттєво ніжніші волокна і такий тонкий аромат рибний. Страва буде, звісно, дорогою. Не менше 4 тисяч гривень за одну змійку. Вартує не від ваги, а в залежності від розміру. Тобто є градація метр, метр 30, метр 50. Та поки, кажуть підприємці, про рентабельність зміїного бізнесу не може бути й мови. Щонайменше за 3 роки буде перший так званий урожай зміїного м'яса. Адже наразі Ірина та Іван планують лише розводити плазунів та інвестувати власні сили, зусилля і кошти. А от лише тоді українці зможуть поласувати цим унікальним делікатесом. Оксана Павлишин, Володимир Студенний, «Правда тут».
Догрались. У Львові хлопчик травмувався під час купання в фонтані на площі Митні. Мати розповіла про інцидент в соцмережі та пригрозила подати до суду на міську адміністрацію. Проте на чиєму боці правда та чи дозволено купатись в водограях Львова, дізнавались наші журналісти. Невимовна спека заполонила велике місто. Відтак львів'яни придумали оригінальний спосіб порятунку. Прохолоду шукають у фонтанах. Одним із найпопулярніших місць для купання є сухий водограй на площі Митній. Саме там нещодавно травмувався 11-річний хлопчик. Про інцидент повідомила його мати у соцмережі, зазначивши, що сім'я має намір звернутися до суду. Малий до фонтану розпоров усю ступу. Повноцінний наркоз, скальпель і замість моря – довгі тижні перев'язок. Чоловік сказав, буде подавати в суд на Львівську адміністрацію. Та хто відповідатиме за травму, розповімо вам трішки згодом. А зараз зазначимо, що подібні ситуації у Львові трапляються доволі часто. Вчора ми просто випадково попали, то був босий, такий впав. А сьогодні то от пішли вже іменно суда, то вже вон в шльопанцях, що просто не впав. У Личаківській райадміністрації, яка опікується цим сухим фонтаном, застерігають, бо соніж там бігати не можна, і попереджають про небезпеку. Треба вважати, бо там же є електрика також. Значить, то хоча б 12-вольтовий, але там електрика є. Слідкуйте за дітьми. Не дозволяйте, щоб вони роздівалися догола і босі ходили. Бо може бути різні те, може це сам не цього не побачимо, але фонтан є безпечний для того, якщо людина себе веде нормально і слідкувати теж за дітьми малолітніми. Та попри усі застереження, батьки роздягають малечу і відпускають бавитись. Хтось у купальнику, хтось у одних трусах, а хтось просто голяка. Більшість львів'ян вважає це на краще, адже дітлахи відпочивають. Ви знаєте, часто кажучи, позитивно. Розумію, що, можливо, це не пляж, це не курорт, але дітям весело і це класно. Нормально, що і якраз добре, що трошки оголені. Прохолода прохолодою, та чимала кількість перехожих купання у історичному центрі вважає неприпустимим і наполягають на забороні таких водяних забав у львівських фонтанах. Центр Львова – це не місце для того, щоб бігати в трусах і якби спокушати всяких не сильно хороших людей на всякі протиправні дії. Це треба забороняти бігати. Тобто, такий фонтан – це хорошо, але то, що в ньому відбувається, це не є окей. Я відношусь до цього дуже негативно, тому що це не є естетично добре, коли напівголі діти собі розважаються близько центру Львова. Львів перетворюється рай для педофілів. Водограй перед львівською оперою також є одним із улюблених місць втомлених та спітнілих. Та львівські архітектори не забороняють таких купань у міських фонтанах. Вода є доступна тактильно, люди можуть і помити в кінці кінців навіть голову. Закон забороняє роздягатись повністю, напевно, в публічному просторі. Все решта не заборонено. Повертаючись до історії з травмованим хлопчиком, не все так просто. Адже у більшості випадків відповідальність за своїх дітей несуть їхні батьки. Та і мати, що пригрозила позовом, на зв'язок не виходить. Ба більше, згодом видалила гнівний допис. У нас є відділ справ дітей, він їй пояснить. Якщо вона так сурить, то ми проти неї також можемо відкрити справу, за те, що вона не доглядає достатньо до своїх дітей, батьки відповідають за це. Тож, аби невинні пустощі не обернулися трагедією, батькам слід пильно наглядати за своїми дітьми. Давид Берішвілі, Яна Кирилейза, Христина Кремса, Григорій Сюськін. Правда тут. Історична знахідка. У Львові взялися демонтовувати фонтан Кульбаби і виявили там залишки костелу 16 століття. Раніше на місці цього ще радянського водограю планували облаштувати сухий фонтан. Однак тепер археологи проведуть детальне дослідження, аби вирішити подальшу долю історичної знахідки. На площі Галицькій киплять роботи, та уже не ремонтні, а реставраційні. Хотіли демонтувати радянський фонтан, а натрапили на давні мури, які є фундаментом костелу Воздвиження Чесного Христа. Наразі археологи уявляють планувальну структуру храму, який тут існував у 16 столітті. Очікували, що ця свята обитель буде більшою. І зараз ось хлопці проводять розчистку самої апсидної частини костелу. Тобто костел мав досить невеликі розміри, маємо по ширині одна стіна, це вже друга. Якщо беремо історію цієї ділянки, то нам відомо, що храм Воздвиження Чесного Хреста, який тут зараз досліджується, був збудований в середині 16 століття і проіснував до зламу 18-19 століття. Далі, в кінці 19 століття, тут споруджується фонтан Світизянка. Саме оце коло, це є фундаменти оцієї чаші.
Окрім того, археологи також хочуть відшукати можливі межі кладовища, яке існувало тут при храмі. Про це свідчать кістки, відкопані дослідниками. Вони припускають, що зруйнувати його разом з костелом могла ще австрійська влада. Якщо брати в загальному, то потужність культурних нашарувань на даній ділянці складає порядка 4 метрів. Археологи працюватимуть тут щонайменше ще за 2 тижні. За цей час планують розкопати частину ділянки, під землею якої ховається решта мурів старовинного храму. Потім за графіком детальне дослідження, а вже після того вирішуватимуть, що ж робити зі знахідкою. У ратуші до її виявлення були зовсім інші плани на водограй. Хотіли замість нього облаштувати сухий фонтан. Яка ж подальша доля цього громадського простору, поки не знають. Чекають результатів від археологів. В залежності від того, що буде в археологічному звіті, буде прийнято рішення, як поступати з тим, що виявили, і з тим проєктом будівництва фонтану, що зараз реалізуємо ми. Чи це буде якось поєднано в скоригованому проєкті, чи це буде інший проєкт. Попередні роботи із облаштуванням сухого фонтану планували завершити за 5 місяців. Тепер, ймовірно, цей проект відтермінують. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут». Крилату експозицію цього тижня відкрили у Львові. Майже 500 ангелів, шедеврів різних епох представили на масштабній виставці. Над її створенням впродовж 3 років працювали 40 інституцій та команда провідних експертів. Від Рембрандта і Врубеля до Шагала і Равського. В одній мистецькій колекції зібрали максимально можливу кількість експонатів світового мистецтва, які розповідають про ангелів. Та представили тут не лише артефакти, а й інсталяції сучасних митців. Це робота називається «Небесні ієрархії». Вона створена в діалозі із псевдо-Діонісієм Аріпагітом, із Франческо Боттічіні. Так, для музику для неї писав Святослав Луньов. Вистав створена в діалозі з багатьма людьми створена. Організаторам вдалося залучити до формування виставки не тільки музеї, але й приватних колекціонерів. Серед музейників, поціновувачів культури і мистецтва, все-таки люди дуже доброзичливі, відкриті і давали нам найкращі пам'ятки для цього проєкту. Закуплено спеціально під проєкт близько 100 експонатів за кордоном, які приїхали. І закуповувалися вони 3 роки поспіль. Тепер це 23 зали музею. Сотні унікальних артефактів упродовж 3 місяців стануть справжньою красою не тільки залів Палацу Лозинського, але й всього міста. Чому саме зараз це розпочинається виставка? Бо вона буде зачіпати багато різних великих подій, які будуть відбуватися у Львові. І насправді ці великі події будуть абсорбувати виставку. Та? І навіть зараз, коли планується наступного тижня джаз, потім ще фестивалі. Та? Тобто багато людей, які планують приїхати до Львова, вони планують сюди йти спеціально. Втілити задум такої масштабної виставки – річ не дешева. Ініціаторам експозиції фінансово допомагали комунальні установи, меценати та приватні підприємці. Проте найбільше сприяння в організації виставки надав Український культурний фонд – майже 2 мільйона гривень. Цього року, запустивши окрему програму якраз для підтримки знакових подій, які відбуваються на теренах України, і участі українських митців в знакових подіях за кордоном, якраз вистрілив дуже чудовий проект «Ангели». Сама виставка супроводжуватиметься великою кількістю спеціальних заходів, список яких доповнюватиметься. Це будуть і нічні екскурсії разом з кураторською групою, і тематичні лекції, і навіть зустрічі з митцями. За попередніми підрахунками, загальний бюджет виставки перевищить 6 мільйонів гривень, що є своєрідним рекордом для України. Проте ця сума є мізерною для експозиції такого рівня, переконують організатори. Давид Берішвілі, Василь Сорока, Любомир Чайка, «Правда тут». З медалями чемпіонату Європи львівські борці та борчині на молодіжній європейській першості в Іспанії зробили свій внесок в результат українських збірних. Чоловіча команда стала 5-ю, а жіноча посіла 2-е місце. Данило Стасюк перший рік виступає у віковій категорії юніори. В Іспанії борець зміг здобути бронзову нагороду. Не дуже я собою задоволений, бо це вже третя бронза на чемпіонаті Європи. А так, вроді, знаєте, 50 на 50. І добре, і не дуже. Данило провів 4 сутички. Спочатку переміг азербайджанця. Я вже з ним 3-й раз борюся, завжди з ним борюся на європейській першості. Потім поступився турецькому борцеві. Це, пригадує Данило, була одна із найважчих сутичок чемпіонату. Та у боротьбі за бронзу він впевнено здолав свого суперника з Угорщини.
Наступний рік він вже трошки адаптується. В тій віковій групі він перейшов в другу категорію. Він боровся, був призером світу 85 кг, потім призером Європи 92, а потім вже перейшов, це його перша Європа, в 97 кг, де він також взяв медаль. Я рахую, він так переходить, росте і прогресує. Я не дійшов до того хорошого функціонального рівня. Технічно є дуже багато помилок. Так, може, ще сказалося, що вони старші трошки, але будемо працювати. Для колеги Данила Юрія Ідзінського це вже четверта європейська першість. Своїх перших двох суперників на чемпіонаті він переміг 10-0. Був хороший настрой, хороша тактика, і тренера мене добре підготували. Мій тренер Віктор Володимирович Романович Проців і тренера збірної Василь Федорошин. І всі мене добре підготували і підтримали. За золото Юрій вийшов боротись проти росіянина. І хоча спочатку вів 2-0, до кінця сутички суперник зрівняв рахунок і вирвався вперед. Тож Юрій поступився 2-4. Ще до того я в нього виграв в Румунії 10-0. Це була схватка на довші хвилини. Зараз якось трошки не так не пішло. Ну нічого, буду тренуватися. Думаю, другим разом буде все нормально. Він мав вигравати ту Європу. Те, що він став другий, була допущена трохи тактична помилка. Це вже третій чемпіонат Європи, на якому Юрій Ідзінський поступається у фіналі. Так в мене зараз пішов такий ряд, що в мене вже три чемпіонати Європи поспіль, так три чемпіонати друге місце. Трошки мені не виходить в фіналі якось вилізти з того другого місця. Восени Юрій виступатиме за збірні України Ю-23 та Ю-20 на чемпіонатах світу. Також зробили свій внесок у результат жіночої збірної львівські борчині. Марія Винник та Вероніка Рябоволова здобули бронзові нагороди. Соломія Винник стала 9-ю. Марійка Винник стала 3-ю, там поступилася за вихід в фінал румунській борчині. Теж досвідчені вже борчині. Поступилася просто в рівному поєдинку, де вона 1-1 рахунок був, треба просто було тут підготувати дію. Зрозуміло, вона навіть вела, але її треба було підготувати, вона поспішила. Це тренується Вероніка Рябоволова. На чемпіонаті Європи вона розібралася зі своїми суперницями зі Швеції та Білорусі. А от найважча сутичка була проти росіянки. У ході зустрічі Вероніка поступала своїй суперниці. В кінці останнього періоду я все-таки зібралася всі сили і зробила свій бросок і виграла з рахунком 4-3. Вона достойно виглядала, маючи, скажімо так, менше вагу, ніж її суперниці, своє третє місце вона зайняла, характер проявила, показала цікаву боротьбу. Зараз борчині готуються до чемпіонату України серед спортсменок віком до 23 років, який розпочнеться 9 липня в Івано-Франківську. Він буде відбірковим на чемпіонат світу. Алла Васьковська, Любомир Чайка, «Правда тут». Ось таким бачили цей тиждень наші журналісти. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах, адже правда тут. На все добре.